А зараз маємо на телефонному зв'язку комбата Чорного, це комбат 5-го окремого батальйону правого сектору. Ну, будемо питати, чим зараз займається добровольчий український корпус. Пане комбате, доброго здоров'я. Ну, по-перше, я, на жаль, не зміг з вами вам потиснути руку, коли ви в нас в гостях були, тому що ну, так от не зустрілися з вами, але менше з тим. Скажіть, будь ласка, де зараз підрозділ, чим займається? Що плануєте робити далі? Я пам'ятаю, що останнє ваше місце дислокації було село Піски, безпосередньо біля Донецького аеропорту. Доброго дня. Ну, руку ви мені ще стигнете потиснути. Я її не один раз, я думаю, я тут не збираюсь помирати. Дислокація в Піски поки не міняється. Єдине, що ми поміняли дислокацію на аеропорту. Все, що ми зробили там з нашими штурмовими підрозділами, ми змогли зробити. Зараз там будуть цим аеропортом опікатися тільки Збройні Сили України, а ми далі будемо кошмарити наших ворогів. Тобто кошмарики будуть далі працювати, я правильно розумію? Тобто тут це навіть питання таке не стоїть. Ну, тут питання стояло в одному – утримати аеропорт, допомогти військовим його укріпити і утримати. Ми це зробили, зараз наша задача вичерпана. А зараз будемо отримувати другі задачі, їх виконувати. Я просто буду перепитувати, тому що зв'язок не дуже добрий. Наскільки я зрозумів, то поставлене завдання допомогти військовим закріпитися і утримати Донецький аеропорт виконане. І зараз ви будете, я так розумію, перегруповуватися і далі шукати, де допомогти Збройним силам. Все правильно я зрозумів? Чи десь маю виправитися? Правильно зрозуміли, і ми в обов'язковому порядку будемо доукомплектовуватись і перегруповуватись, да? І в нас є купа направлень, да, на яких треба наша допомога, починаючи від Маріуполя, там, Дебальцево, закінчуючи Луганською областю. І ось тільки команда не прийме рішення про передислокацію, ми зразу за нами сходимо. Пане комбатно, в усякому разі, як би там не було, де б, куди б вас доля не закинула, ми будемо все одно вам телефонувати і висвітлювати вашу діяльність, тому що те, що ви робите зараз, надзвичайно важливе для нас і для народу України. Дуже вам дякую за те, що ви є. Дякую.